Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Росія виводить дві бригади з Харківщини, їх повністю розбили. Комплектувати там уже немає що. А наші котики з ЗСУ тримають позиції, хоча там дуже нелегко. Україна може піти на перемир'я з Росією через наступ ЗСРФ на Харків, пише про байденівське видання НІТ. У Генеральному штабі вже визнали наявність тактичного успіху російської армії на Харківському напрямку. За Вовчанськ наразі тривають бої, а загальна ситуація на фронті складна. Зі своєї сторони США та китайці тиснуть на Патрушева після проведення Дня перемоги та інаугурації і перестановок в уряді, вирішили питання Путіна повністю. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише про критичну ситуацію. Племінника Патрушева задушили у сні в його ж маєтку. Сина Патрушева з отруєнням невідомими речовинами доставили до реанімації Китаю одразу після перестановок в уряді. Ответка Путіна прилетіла. Всі попередні інсайди починають справджуватись. Патрушев воює з Путіним по-дорослому, а це нам на руку. Паралельно з цим все більше розмов про переговори. Терміново відбулася зустріч голови ЦРУ США з головним розвідником Росії. Ймовірно, Сполучені Штати намагаються досягти певних домовленостей з Росією за згоди Патрушева. За офіційною версією, сторони обговорювали низку питань щодо управління ядерними ризиками. Однак, на думку експертів, однією з основних тем зустрічі могло стати саме врегулювання конфлікту між Україною та Росією. Ймовірно, Патрушеву поставили ультиматум: ти покидаєш Україну, Крим виносимо за дужки і починаємо якусь розмову про збереження тебе при владі після Путіна. Мабуть, Патрушев прийняв цей ультиматум. Експерт наголосив, що версія про ультиматум лише аналітична здогадка, яка втім має повне право на існування через низку факторів, які це побічно підтверджують. Зараз іде промацування стратегічної концепції з приводу того, що далі робити з Росією та її режимом. На превеликий жаль, рішення про пониження геополітичного статусу Російської Федерації ухвалено. Рішення про її розвал ні, сказав анонімний експерт. Він додав, що зараз на Заході намагаються напрацювати формулу, як зберегти Росію у тому вигляді, в якому вона зараз є. Військовий експерт зазначив, що поразка Росії у війні проти України з великою імовірністю означатиме смерть Росії Путіна, а Росія опиниться на шляху до розпаду. Як тільки Росія розвалиться, Сибір подрейфує до Китаю, а там зосереджено 40% всіх важливих для людства ресурсів. Насамперед, це прісна вода, яка буде найціннішим ресурсом у найближчі 20-30 років. Ніхто не дозволить підсилити Китай аж так сильно. Подейкують, що за владу в Кремлі борються дві групи: секретар Радбез України, агресорка Ніколай Патрушева, та гендиректор корпорації Ростех Сергій Чемізов. Експіробітник КДБ зауважив, що невідомо, наскільки ефективні ці групи, адже, мовляв, Патрушев ще більший маразматик, ніж Путін, а Чемезов теж дивна людина. Ми не можемо сказати, хто з них замінить Путіна та чи замінить взагалі, сказав колишній співробітник Служби зовнішньої розвідки Росії. Паралельно з цим є інша версія. Фікрет Шабанов чергово підтверджує те, про що я говорив вже не один рік. Путін – агент США і глобалістів, задача якого – розвалити РФ і Україну, а відповідно війна – договорняк, пише політолог Олександр Роджанський. Найцікавіший епізод цього інтерв'ю – це коли в Гордона від здивування підіймається брова після того, як Шабанов відповідає йому на запитання, хто керує Росією, той абсолютно впевнено відповідає, що США. Ось тепер основне питання, чого варті ось такі журналісти, як Гордон, коли вони не розуміють самої суті того, що відбувається. Звісно, ніколи не розкажуть на своїх медіаресурсах причин того, що відбувається, а завжди будуть тільки пережовувати симптоми і наслідки. Тепер логічне запитання: якщо РФ її керує США, то хто з ким і для якої цілі воює? І тоді легко ви отримаєте відповіді, чому так повільно допомагають Україні зброєю, чому розмінований, по суті, зданий південь України. Війна договорняк, справжнє протистояння йде між глобалістськими урядами і народами, цільне знищення цих народів і України і Росії та захоплення території, а відповідно і ресурсів. Весь політичний бомонд в Росії і Україні керується тіньовим урядом, який, до речі, контролює і уряд США також. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.